вже ж пари пішли, тобто вони розповсюджуються вже, якщо там було якесь критичне тільки з одної кімнати, та, що виходить до кутової квартири, то зараз уже тягнеться далі і далі всередину будинку. Ірина, ледве стримуючи страх, показує, якими стіни її помешкання стали за останні 2 роки, відколи будинок почав тріщати. Вона відходить, вона тягне зі собою ці перекриття, видимо, і це з кожним днем все гірше і гірше. Коли ти спиш, поруч по стіні йде шурхіт і щось голосно сипеться, і це прямо чути, це, я вам скажу, дуже неприємне відчуття, тому що зараз здається, що вже стіна пішла вниз десь. На її стінах поставили і маяки, аби простежити, наскільки швидко будинок руйнується. Не витримали бетонні позначки і 2 місяці. Змістилась і підлога. Тож з панікою, що будинок завалиться, мешканці ще влітку 2018-го почали звертатися до чиновників. Потім нагадувалася, я 29 вересня. Що вони вам відповіли, коли ви нагадалися? Що райадміністрація, з'ясуємо, повідомлено. Даний будинок обстежить, інформацію додатково вам повідомимо. І повідомили? Ось відповідають, ремонту не буде, тому що немає коштів. А поки на відповідь люди ще чекають. З'явилися тріщини і у фундаменті, показує пан Адам. Ну, трохи, не буду рухати далі, бо воно може відвалитися. Так рухається фундамент будинку вашого? Ті от самі такі місця, бачите, уязвимі. Неприємності є. Не знаєш, як спиш вночі, не знаєш, що буде на рану. У Шевченківській райадміністрації запевняють, що вже розробили проектно-кошторисну документацію. Тепер її опрацьовують та залучатимуть резервний фонд надзвичайних ситуацій. Адже за попередніми підрахунками потрібно 1 500 000 гривень. Дані роботи будуть проведені шляхом підсилення фундаменту, збільшенням площі підошви фундаменту, будуть підсилення по поверхах металевими обоймами для стягування флігелю, який там є, також між віконних простінок. Проте навіть якщо швидко пройдуть усі етапи опрацювань, спокійно спати мешканці вулиці Базарної 34 зможуть лише не раніше жовтня. Адже робота з підсилення фундаменту – це досить тривалий процес, який може затягнутися на кілька місяців. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, «Правда наживо», телеканал НТА.